Рік, 12 місяців, 52 тижні, 365 днів. Війна почалась давно, і Бердян спостерігав за нею. Але в 2022 році ми стали безпосередніми учасниками. За цей період окупанти знущалися, відбирали майно, піддавали тортурам, казали, що робити. І головне – вкрали права та свободи. За рік наш Бердянськ став понівечений, розтрощений, покинутий. Його не впізнати. Тиск окупанта продовжується і надалі. Та це не зупиняє нашого супротиву. Ми залишаємося стійкими та спрямованими в нашій боротьбі. Ворог та зрадники б'ються в агонії. Бо ми маємо то, чого не мають вони. Вірність нашій домівці, яку не купиш за гроші. 7760 годин ми боремося підпільно. Воюємо на фронті. Волонтеримо. Всі по-різному робимо свою роботу. Кожен з нас думає та працює над тим, щоб повернутися додому. Бо ми бердянці. Ми всі бердянська партизанська армія. Слава Україні! Героям слава!